Доброго вечора. Твоя влада в ефірі п'ятого каналу, ток-шоу, яке присвячене одній реформі, реформі децентралізації. І сьогодні ми говоримо про децентралізацію у сфері освіти. Я задоволенням представляю гостей студії. З нами сьогодні Павло Кобзей, заступник міністра освіти і науки України. Доброго вечора, пане Павло. Доброго вечора. З нами сьогодні Наталя Безкупська, експерт Асоціації міст України. Доброго вечора, пані Наталю. Лілія Гриневич, голова комітету Верховної ради з питань науки і освіти. Доброго вечора, пані Лілія. І Ганна Старостенко, заступник голови КМДА, сьогодні також з нами. Сьогодні більша частина жінок в студії, тому що ми говоримо про освіту, вже традиційно так складається, що це зазвичай така жіноча царина. Але почнемо з іншого. У Верховній Раді сьогодні був день децентралізації, і минув він не дарма. Ось короткий звіт. Парламентарі ухвалили в цілому законопроекти, спрямовані на децентралізацію системи надання адміністративних послуг. А саме проголосували за передачу повноважень реєстрації бізнесу від Міністерства юстиції на місця у міські ради та до приватних нотаріусів. Також проголосували за фінансову забезпеченість надання адміністративних послуг органами місцевого самоврядування та законопроект щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Процедура реєстрації стане коротшою, не 14 днів, як зараз є, а лише 5. Надвечір парламентарі підтримали закон 3490 про внесення змін до бюджетного кодексу України. Отже, тепер об'єднані громади зможуть формувати свої бюджети, а у тих громадах, які не об'єдналися, не повинна знизитися якість бюджетного забезпечення. Отже, в наступних програмах буде що аналізувати, але ж сьогодні говоримо про освіту. Управління освітою в умовах реформи децентралізації поки питань більше, ніж відповідей. Як має реформуватися сама освіта? Як зберегти якість освіти та на що опиратися в розробці державних стандартів надання послуг? Як розподіляти освітні субвенції? Як функціонуватимуть освітні заклади в об'єднаних громадах з нового року? Тож, найперше, ми вирішили проаналізувати, які закони мають регулювати ці всі питання, і послухали думки тих, хто за це відповідає. Дивимося. З 1 січня 2016-го освіта в Україні на усіх рівнях повинна функціонувати по-новому. Принаймні, якщо до того часу парламент ухвалить ініційований Кабінетом міністрів законопроект про освіту 3491. Але наразі документ навіть не потрапив до зали Верховної Ради. Профільний комітет вирішив відправити його на доопрацювання. Є низка спірних питань, зокрема і тих, що стосуються децентралізації. Проблема децентралізації в тому, що багато яких норм хочуть відмінити субвенції, освітні субвенції. Але, на наш погляд, це неможливо робити, бо, ну, наприклад, да, професійно-технічний коледж, вона не може фінансувати за рахунок місцевих бюджетів, бо це державна політика. Розумієте, коледж готує, да, аграрний коледж, він же готує не тільки для цієї області, для цього регіону, він готує для інших регіонів. Таким чином, якщо ми, наприклад, децентралізацію в цьому питанні зробимо нерозумним чином, то ми отримаємо, що місцева влада буде закривати штучним шляхом закривати деякі коледжі. Це не є нормально. Закон про освіту має стати базовим, наголошує профільний міністр. Тому враховує принципи децентралізації лише частково. Відповіді на проблемні питання мають дати інші закони. Цей закон є базовим, рамковим, і тому не варто очікувати від нього вирішення всіх конкретних проблем, які сьогодні є на кожному рівні освіти. Для цього у нас вже є або закон про вищу освіту, або ми працюємо зараз паралельно над законом про професійну освіту, який, очевидно, має виходити синхронізовано із законом про освіту. Будуть розроблені нові законопроекти про дошкільну, позашкільну та загальну середню освіту. Наш закон виконує мету усунення дублювання функцій органів різних рівнів та спеціалізація завдань, інституційне відокремлення здійснення функцій контролю, нагляду та функцій забезпечення діяльності закладів освіти. До роботи над законопроектом про освіту долучилися і закордонні експерти, зокрема шведсько-українського проекту з підтримки децентралізації. Вони відзначають різницю між документом, що готують українські можновладці, та аналогічним, що існує у Швеції. В рамковий законопроєкт на Україні може бути дуже багато деталей, всі питаються внести і вже розписати якісь речі, які, наприклад, в Скандинавії дуже багато таких речей остали би в рішенні, наприклад, муніципалітету.
как сказать, такой закон, он больше расписывает принципы и задачи образования, но не инструменты. Автономия, решить инструменты и ресурсы остается в руках муниципалитетов или тех, кто отвечает за ресурс. Якісна освіта без основ децентралізації неможлива, впевнені експерти. Громади самі повинні ухвалювати рішення та нести за них відповідальність. Крім того, це один із принципів демократії. Адже почути усіх на рівні країни неможливо. А от задовольнити потреби своєї громади буде під силу місцевій владі. Та у вас країна 43 мільйона. Можна ли всі ці мнення взяти як-то і обобщити, і вработати в політику на рівні Києва? Нельзя. Будут какие-то вопросы, которые, да, нужно решать на уровне Киева и это и министерств. Это, конечно, вопросы о том, какой, какими должны быть основные принципы образования или какими должны быть минимальные стандарты. Но, например, такие вопросы, как сколько у нас должно быть школ, чтобы мы могли это... образование дать в хорошем качестве, это должно оставаться на местном уровне. Также, например, вопросы о том, кого мы видим как директора школы, в какой среде учиться, каким должно быть помещение и давать ли детям кушать или нет. Базовый законопроект про освіту урядовці та експерти домовилися вдосконалювати і далі, після чого він знову потрапить до профільного комітету парламенту. Кажу доброго вечора вам ще раз. З такого матеріалу ми почали сьогоднішню програму. І, як я вже казала, питань більше, ніж відповідей. Я от собі якось в голові намагаю це все систематизувати. До вас звертаюсь, пане Павле. Чи можете ви зараз описати нам, що лишиться на рівні центральної влади міністерства, як закон це буде диференціювати, і що, які повноваження відійдуть місцевим органам влади в системі організації освіти? В даному питанні треба розділити це ваше питання на дві частини. Перше, що ми плануємо, а друге, що зараз є, відповідно до чинного законодавства. Давайте. Отже, в планах, які от передбачалися в проєкті закону про освіту, і далі, які повинні розвиватися в наступному законі про середню, загальноосвітню середню освіту, ми бачимо наступне, що дошкільні установи, початкові школи і основна школа, в тому числі і позашкільна освіта, угу, вона залишається на місці об'єднаних територіальних громад. Відповідальність місцевої влади. Місцевої влади, угу, так. Після завершення основної школи, це 9 класів, і відповідно програма, дуже важливо, який буде зміст, які будуть програми. Тобто мова йде про те, щоб така загальна освіта, вона залишилася на рівні 9 класу. Угу. Тоді, після 9 класу, і це записано у проєкті закону про освіту, планується провести зовнішнє незалежне оцінювання, тобто які навчальні досягнення мають наші випускники основних шкіл, і в залежності від побажання учнів і їхніх результатів, можлива дорога в двох напрямках. Перший – це є багатопрофільний академічний ліцей, тобто ті учні, які наперед знають, що вони хочуть продовжувати навчання в вищих навчальних закладах напряму. І перевага цього ліцею буде полягати в тому, що в семестрі ми будемо намагатися зробити не більше 8, а може навіть вдасться 6 предметів, угу, не так, як зараз є, 14, чи 13, чи 17. Угу. І те, щоб учень мав право вибрати ті предмети, які він хоче вчити поглиблено. Тобто це дуже важливо. Тобто це професійна орієнтація, професійна освіта і вища освіта. Вона є профільна. Другий напрямок є професійна освіта. І оця професійна освіта в нас розділяється на дві дороги. Перша – це є професійна освіта, яка готує кваліфікованого робітника, те, що ми називаємо професійно-технічна освіта. І інша – це те, що колись було освіта, яка готує молодшого спеціаліста чи кваліфікованого спеціаліста, колишня середня спеціальна, тобто технікуми і коледжі. Я зрозуміла вашу позицію, але... І це позиція є. Багатопрофільні ліцеї, от ми маємо зараз проблему в зв'язку з тим, що децентралізація йде в кілька етапів, в нашому розумінні вона би мала підпадати під повіт, угу, тобто під об'єднані райони і під великі міста, а професійна освіта, вона та, що є професійно-технічна, яка готує кваліфікованого робітника, вона залишається на рівні обласному, а от та спеціалізована освіта, яка готує молодшого спеціаліста,
Вона залишається на центральному рівні. Яка проблема в законопроєкті, над яким зараз іде робота, він має бути доопрацьований. В чому, чого не вистачає? Спочатку до вас питання, потім до вас, пані Лілія. Тому що я думаю, що ми тут зараз повинні знайти больову цю точку. Є дуже багато різних груп. І кожна група має свої зацікавлення. Це є природньо і це є правильно. Ну, виходить так, що Міністерство освіти не знайшло баланс між різними групами, і тому будемо шукати ці домовленості далі. Законопроект переписується чи доопрацьовується? Він буде доопрацьовуватися, очевидно. Тому що, як основа, міністр доповідав, в принципі, основні засади. Давайте зараз артикулюємо, чого не вистачає законопроекту для того, щоб в розрізі децентралізації ми могли говорити про надання якісних освітніх послуг на місцях. Пані Лілія, до вас питання. Перш за все, говоримо тільки, власне, в розрізі децентралізації. Я не буду торкатися інших проблем цього законопроекту, але ми розуміємо, що місцеві громади, і, зокрема, сьогоднішні об'єднані громади, коли отримають освітню субвенцію і також отримують повноту повноважень, вони повинні ці повноваження виконувати в межах свого власного бюджету. Тому так важливо, щоб освітня субвенція була відповідною для них, щоб ми не ставили громади в ситуацію, коли їм дуже складно. Адже ми знаємо, що незважаючи на те, що до них тепер надходить більше податків, але громади не завжди в рівних умовах. В цій ситуації. Я перепрошую, у нас все нормально зі звуком? Режисери, скажіть, все нормально, продовжуємо технічні моменти. Так. І для нас дуже важливо, щоб в законі правильно була виписана освітня субвенція, тобто що фінансує держава для освіти, що фінансує громада. Це перше. Так. Друге, ми розуміємо, що громади повинні впорядкувати свою мережу навчальних закладів. Але ідея полягає, не коли ми впорядковуємо мережу, не стільки в економії коштів, скільки в доступі до якісної освіти. І оце головне, де держава, знову ж таки, мала б допомогти громадам. Тому що дуже часто, коли говорять про оптимізацію, думають про зменшення коштів. Насправді, в справжню оптимізацію треба спочатку інвестувати. І для нас дуже важливо, якими будуть опорні школи у цих громадах. І я знаю про ініціативу прем'єр-міністра Арсенія Яценюка з приводу якраз таких, він це назвав школами-хабами, сучасних опорних шкіл, які повинні бути і в першу чергу в об'єднаних громад, які зробили цей крок, і які будуть робити оптимізацію мережі. Саме така сучасна школа, школа, в якій діти можуть мати справжній доступ до якісної освіти, має стати моделлю, яка потім буде розповсюджуватись по Україні, і куди діти будуть підвозитися з тих населених пунктів, де школа може бути закрита. До речі, підхід такий, і він зафіксований в законопроєкті, що початкова школа має бути якнайближче до місця проживання дитини, тому що це маленькі діти. Натомість діти основної школи, а тим більше діти старшої школи, для того, щоб в них були рівні шанси далі продовжувати свою освіту, вони змушені, вірніше, ми змушені забезпечити їм такий доступ до нормальних, якісних шкіл. От ми зараз це артикулювали, пане Павле, знову до вас звертаюся, тому що я так розумію, що розробка державних стандартів надання освітніх послуг і підкріплення фінансово-економічними показниками, розрахунками має бути в цьому законі, про який ми зараз говоримо. Я правильно кажу? Ну, певні речі там є. Наприклад, в законі чітко окреслено, що освітня субвенція буде величина освітньої субвенції буде залежати, вперше, від кількості учнів на даній території, так. Друге, від характеру території, тобто наскільки воно густо населена, яка є наповненість класів. Так. Наступне, скільки на цій території є осіб з особливими освітніми потребами, щоб ми врахували, скільки дітей є з національних меншин і, можливо, інші чинники, які ми ще не перерахували, ті, що є. Тобто, але основні ці засади, вони в законі є означені. Я читала цей законопроект і читала те, що ви говорите, але я, як не спеціаліст у законотворчості, розумію, що має бути прописаний той оптимальний рівень надання освітніх послуг. До вас звертаюся, пані Наталя. Ви
експерт Асоціації міст України. От чи в містах відчувають на місцях, що ну куди далі рухатися в децентралізації освіти? Як воно далі буде з 2016 року функціонувати все? Ну, перш за все, ми говоримо саме про об'єднання громад. Тобто, поки що громади працюють над тим, щоб об'єднатися. І відповідно, коли ми вже говоримо про спроможну громаду, яка відповідає перспективному плану, відповідно, коли буде вже прийнятий бюджет і закладені, вони перейдуть на міжбюджетні відносини, відповідно, всі заклади освіти перейдуть, я маю на увазі базу. І так, це загальноосвітні навчальні заклади перейдуть на рівень громади. Безпосередньо перед ними стоїть досить таке важливе завдання, тому що це є організація всього процесу. Тобто це можна навіть порівняти з створенням нової сім'ї. Так? Ми починаємо планувати, ми розраховуємо потреби громади, відповідно дивимося, які в нас є фінансові ресурси. І в цьому плані ми розвиваємо, оптимізуємо нашу мережу. Але для цього, щоб це все зробити правильно, нам потрібні безпосередньо нормативи. Тому що в сьогоднішній день, наприклад, стандарти, які пропонуються законопроектом, вони передбачають більше опис якості і самого змісту освіти. Хоча не включають нормативи, наприклад, навіть по відношенню до матеріального забезпеченого процесу. Говорити людською мовою, що таке нормативи. Це, ну от я приблизно кажу, що має бути там 24 години математики в місяць, да? І нижче цього ми випускатися не можемо. Я правильно розумію нормативи? Чи не правильно? Я як математик був би щасливий таких нормативів, ну, насправді менше. Дарую. От, і це все стосується всіх інших предметів. І це... Тобто навчальний план, очевидно, інвариантна частина навчального плану, це є завдання міністерства, які ставить ці рамки. Угу. Тобто це є, але мова йде про забезпечення навчального процесу. Тобто є одні нормативи по зарплаті, і, на превеликий жаль, в бюджетах наших шкіл і зараз 80% – це є зарплати і нарахування. Трошки комуналки і фактично інші речі не фінансуються. Тому от говорити про той стандарт, який би хотіли говорити громади, що би мало бути в ідеальній школі, ми не можемо, тому що ми не зможемо це забезпечити. Ми говоримо тому про ідеальну про чи оптимальну школу? Ми говоримо про ідеальну, тому що, перш за все, має бути пані Ліля, визначено. Конкретно, наприклад, перелік послуг, який надається забезпечити стандарт. Тобто базові предмети, які вивчаються, так? І розраховані відповідно до фінансового нормативу. Тобто ми маємо на це ресурси, ми його забезпечимо. І кожна громада, вона відрізняється. Тобто кожна громада, вона є відповідно специфічною, вона є індивідуальною, до неї потрібно підходити особисто, так? І безпосередньо, коли ми починаємо говорити, тому не всі громади мають нормальне фінансове забезпечення, так? Угу. І в когось є підприємство, в когось немає. І тому ми маємо прописати обов'язкову участь батьків безпосередньо в не батьків, підприємств, в організації і забезпечення шкіл. Окрім, це дуже важливо. Освітньої субвенції ви маєте на увазі? Ні, маю на увазі, що коли ми говоримо про утримання, так, тому що, можливо, інколи нам не буде вистачати коштів. Однак батьки можуть долучитися і прийняти, щоб не закривати школу, наприклад, можемо долучитися там забезпечити ремонт і все інше. Ми в правильному напрямку взагалі рухаємося, пані Ліля. Я вже змішала в купу і освітню субвенцію, і допомогу батьків, і бюджети місцеві. Перш за все, я хотіла повернутися до законодавства, тому що основним документом, який все це визначить, буде бюджетний кодекс. Угу. Не закон про освіту, тому що закон про освіту, він в першу чергу дбає про забезпечення прав дітей. От, наприклад, позашкільна освіта. Ми розуміємо, що об'єднані громади і взагалі громади, вони будуть впевні, навіть райони сьогоднішні, вони в такій ситуації, коли хочуть оптимізувати свою мережу і оптимізувати свої видатки. Що будемо закривати? На чому будемо економити? На чому будемо економити? Отже, щоб не сталося так, що будуть закриті позашкільні заклади, це означає, що закон про освіту має чітко зафіксувати, що обов'язком громад є не тільки надання дошкільної загальної середньої освіти, але позашкільної так само. А тепер переходимо до другого питання. Якою має бути модельна школа і як її описати? Я підтримую, власне, думку колеги про те, що громади є дуже різними. І ми можемо прагнути до модельної, ідеальної школи. І я думаю, що буде правильно таку модельну, ідеальну школу зробити, принаймні в кількох об'єднаних громадах, для того, щоб
інші могли навчатися. Як це робити? Про давайте, давайте підключимо Київ до нашої розмови, тому так, що... Так, третє. Але хочу завершити. Ми завжди повинні зробити таку ширшу можливість і можливість вибору для громад, тому що вони справді відрізняються. Навіть сьогоднішні об'єднані громади відрізняються за чисельністю в них дітей, території і спроможністю. Очевидно, що Київська громада спроможна. Так, да? Так. Я хотіла перейти до конкретних прикладів. Давайте. Ми говоримо про те, що дійсно освітньої субвенції на сьогодні не вистачає. І киянам теж її не вистачає. Зокрема, згідно нашої формули, яка дуже довга, незрозуміла, і жоден фінансист чи освітянин не може одним реченням пояснити її суть, в середньому у нас на одного учня в Києві виходить за освітньою субвенцією 8 тисяч гривень. Угу. А потрібно нам, ми от порахували, не ідеальне, а оптимальне, скільки нам потрібно. Нам потрібно 16 тисяч на одного школяра. І на сьогодні... Вибачайте, 14 тисяч. І нам на сьогодні з міського бюджету приходиться витрачати оці 6 тисяч додатково. Ми не зменшуємо мережу, ми не зменшуємо кількість педагогічного складу, ми не зменшуємо навантаження, ми не відміняємо ділення на групи за окремим предметом. Угу. Але ми свідомі того, що нам потрібно знаходити ці кошти для того, щоб забезпечити нормальне навчальна у дітей у школі. А чого ви очікуєте від нового закону, про який ми говоримо? Ми очікуємо, по-перше, щоб нам чітко прописали і зрозуміло, що таке державний освітній стандарт, що туди входить, от, які межі конституційного нашого обов'язку надавати базову освіту школярам, що це саме має бути, які мають бути завдання, які мають бути уроки, скільки має бути учнів в класі, чи має бути іноземна мова обов'язково приділені на групи, але ще є такі таке важливе питання, нам дуже важливо на сьогодні, щоб от всі принципи децентралізації були зафіксовані в законах, у різних законах, не лише в законі про освіту, а й в податковому законодавстві, а й в бюджетному законодавстві. Що мається на увазі? Наприклад, Київ – це єдине місто серед інших міст, яке платить до державного бюджету не 40, а 60% своїх податків. Угу. От якби нам нас порівняли, зрівняли, скажімо так, в правах з іншими містами, то нам би оцих коштів, оцих 20%, про які йдеться, про які ми говоримо вже більше року, нам би вистачило і щоб освітній стандарт витримати, до якого ми прагнемо, і щоб побудувати додатково, можливо, 8-10 дошкільних навчальних закладів, яких на сьогодні не вистачає. У нас є прекрасний ролик, який нам дозволив показати Інститут громадянського суспільства. Я хочу, щоб ми зараз його подивилися, тому що він дуже візуалізує те, про що ми говоримо. Давайте. Децентралізація. Нові можливості. Зрозуміло, що середня освіта фінансується з державного бюджету. На освіту кожен рік держава виділяє кошти у розмірі близько 9 тисяч гривень на дитину. При цьому реальна вартість навчання дитини в школі, в якій чисельність учнів відповідає передбаченій комплектності, становить 6-7 тисяч гривень, а в некомплектній – від 15 до 35 тисяч гривень. А чи знаєте ви, що тепер спроможні громади зможуть самі розпоряджатися коштами на освіту? Коли громаді вдасться удосконалити освітню мережу, зекономлення на цьому кошти залишаться в громаді і зможуть бути використані на подальший розвиток освіти. Таким чином, зараз у громади з'являється можливість самій покращити освіту. А дехто каже, що нічого не змінюється. Так, дуже оптимістично порахували, да, що якщо школа не укомплектована, то виходить на учня більше держава виділяє. А якщо от київська школа, де там до 30 дітей в класі може бути, учень, київський бюджет має дофінансовувати. Якщо дозволити, тут була би більш гостра дискусія, якщо би був представник, от голова з об'єднаної територіальної громади району. Угу. Де є села, де є малокомплектні школи, де немає підприємств. Ви знаєте, в них зараз скільки роботи я розумію, після виборів, тому що їм не до студії. Я хочу заспокоїти киян і інших мешканців великих міст. Ця децентралізація, яка йде зараз, фактично вона їх не зачепить. Та як було, так і буде. Ну, краще, гірше, залежно від економічного розвитку країни. Проблеми виникають з об'єднаної територіальної громади, те, що казала Ілія Михайлівна. Угу. Чому?
Тому що освітня субвенція, перше, вона дається тільки на середню освіту. Це і початкові школи, це і основні школи. Так? І зараз тимчасово це на школи третього ступеня, тобто 10-11 класи, те, що, які є зараз. Дошкільна і позашкільна освіта, вона, як фінансував згідно бюджетного кодексу, так і далі планується, з власних доходів, як ми кажемо, з другого кошика. І от ці громади мають різні власні доходи. І питання в чому може полягати? Якщо мережа не оптимізована, так? Школи ти не можеш... Що таке мережа оптимізована? Простими словами? Простими словами я скажу так, що середня кількість учнів, скажімо, в основній школі від 5 до 9 класу повинна бути не менше 15 учнів. Тобто, якщо ви маєте 10 учнів чи 7 учнів, вам, безумовно, не вистачить коштів для того, щоб заплатити заробітну плату вчителям. Бо вчителю платить за годину, а не стільки, скільки він, а не за кількість учнів. Я зрозуміла. Це треба зрозуміти. Тобто це десь в сільській місцевості отакі 15, це середнє мало би бути, як якийсь певний норматив, те, що було. Якщо він є менший, а питання ж пов'язано з тим, що є труднодоступні, є гірські і так далі, і таких шкіл є дуже багато, де є менший норматив, тоді в тих територіальних громадах не буде вистачати коштів державної субвенції, щоб заплатити заробітну плату вчителям, якщо вони не зроблять ніяких дій. Давайте розставимо все на місця. Я зрозуміла. Оптимізація мережі шкільних закладів – це наше завдання номер один. Ні, неправильно. Ви розумієте, не починаємо з оптимізації. А починаємо з чого? Основне – це є цінності. Ви починаєте не гроші основне, а основне – це люди. Це прекрасно, це треба основне... але наступить 2016 рік, цю державну субвенцію треба буде давати в об'єднаних громадах. Скільки, якій громаді скільки, на яких засадах. Це все буде залежати від закону, який зараз пишуть у міністерстві. Від бюджетного? Ні. Воно на більше буде залежати, воно буде від закону бюджет. Нашої, але кошти залежать від бюджетного кодексу і від закону про бюджет. Залежно від того, скільки депутати на освіту виділять. Ми ділимо тільки те, що виділили депутати. Депутати можуть виділити, якщо закон не буде прийнятий? Звичайно, що є чинний закон, так. Є чинне законодавство, яке, до речі, от всі показники, які щойно були перераховані, є в чинному законодавстві. Тобто орієнтири є, не можна сказати, що їх немає. Питання полягає в тому, що коли громади об'єднуються, щоб стати більш спроможними, вони йдуть на ризик. Подивіться, скільки зараз у них є проблем, ми ці проблеми долаємо. Вони першопрохідці. От сьогодні прийняті ці закони, і ми зняли багато проблем, пов'язаних з їхньою реєстрацією, передачею майна, формуванням бюджетів. Це дуже добре. Але тепер їм потрібно також допомогти і чітко показати, в чому полягають їхні повноваження, яка має бути ця освітня субвенція. От я наполягаю, що в законі про освіту, який дбає про забезпечення права дітей на освіту, ми маємо написати, що точно має бути в освітній субвенції. Тому що, на превеликий жаль, я розумію, що дуже скрутна ситуація в державі, ми всі це усвідомлюємо, але ми повинні закладати цей закон на виріст. Навіть якщо нам не вдасться зараз в умовах цього військового бюджету забезпечити абсолютно всі позиції 100%, ми повинні це закласти в закон. А на цьому буде будуватися формула, яка затверджується бюджетним кодексом. І тут, мені здається, виникає багато інших практичних питань. Тому що таке, якщо ви закриваєте маленькі школи, які не просто нерентабельні, в тому сенсі, що вони дуже коштують дорого, і там учень може коштувати і 25 тисяч гривень. Питання полягає в тому, що ця школа поганої якості, там може бути туалет на вулиці, там один вчитель читає 5 чи 6 предметів. І нам потрібно зараз забезпечити так, щоб ця дитина, яка потрапить в іншу школу, вона потрапила в якісно іншу школу. І от в цьому держава, оцим об'єднаним громадам, першопрохідцям повинна допомогти. У нас сьогодні є державний фонд регіонального розвитку. І об'єднані громади, розуміючи, які виклики перед ними стоять, мають подавати свої проекти до цього фонду.
Тому що фонд йде в першу чергу на зустріч об'єднаним громадам. Так само, як має бути державна програма оцих сучасних опорних шкіл, про яку я вже говорила. Я вам дуже дякую. У нас невеличка перерва на рекламу. Я хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, лишайтеся біля екранів, дивіться п'ятий канал, тому що буквально через 5 хвилин у нашій програмі далі. Як побудувати храм освіти в окремо взятому селі? Що турбує нових голів у першу чергу? Це покажемо. Два в одному. Дива німецько-польської освіти. Розповідаємо про унікальну школу. Перерва, я йду до вас. Зараз будемо розставляти все на місця. Завдання номер один. Доброго вечора, кажу всім ще раз. Твоя влада в ефірі п'ятого каналу. Ми тут навіть дискутували в рекламній паузі, тому що тема у нас сьогодні надзвичайно цікава і важлива. Це децентралізація в сфері освіти. Я ще раз представляю гостей сьогоднішньої студії. Павло Хобзей, заступник міністра освіти і науки України. Доброго вечора. Наталія Безкупська, експерт Асоціації міст України. Доброго вечора. Лілія Гриневич, голова комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Ще раз кажу доброго вечора. Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Пані Ганно, доброго вечора. Отже, зрозуміти, як функціонуватимуть школи та садочки в нових громадах, неможливо, сидячи в кабінеті чи перебуваючи тут в студії. Які питання вже виникли у нових керівників нових об'єднаних громад, ми поцікавилися, наші журналісти, ось який матеріал привезли з відрядження. Дивимося. Селище Іршанськ, що на Житомирщині, тутешня громада об'єдналася у серпні. Разом 5 населених пунктів. Селищний голова готується до великих змін. З наступного року освіта та медицина повністю фінансуватиметься з локального бюджету. Субвенції, які раніше Київ виділяв районам, тепер йдуть на місця. Проблема якраз у нас виникала з 2011 року, коли всі заклади освіти і медицини, в тому числі, були переведені до фінансування районного бюджету. А там не завжди, скажімо, деякими чиновниками близько приймалося до серця, скажімо, ті проблеми, які нагальні сьогодні. В рамках децентралізації на 2016 рік готуємо цілий ряд проєктів, в першу чергу, проєкти по санації утепленню школи початкової, школи загальної, дитячого садочку одного і другого. Вишанські об'єднання. Громаді, кількасот школярів та два навчальні комплекси. І вони поки у власності району. Така ж проблема по всій Україні. Необхідне спеціальне рішення Кабміну, щоб передати школи та садочки на баланс громад. Немає механізму передачі освітніх і медичних закладів. Вони всі знаходяться сьогодні в спільній власності районних рад. І нам для того, щоб вони фінансувалися вже, щоб субвенції йшли прямо на місця, потрібно передати на баланс об'єднаних територіальних громад, заклади освіти і медицини. А це село Лісівщина, що неподалік, однак належить воно до іншого району. Місцеві мешканці ще на початку року висловили бажання об'єднатися з двома сусідніми сільрадами. Однак за перспективним планом, який затвердив Кабінет міністрів, їм додали ще 4 села. Процес єднання загальмувався. Всі чекали виборів місцевих і думали, як воно буде далі йти. Не знаємо надальше. Звичайно, що об'єднуватись треба, бо самим вижити зараз це просто нереально. Ми за свій рахунок зараз утримуємо дитячий садок, школі допомагаємо, дороги. Записуйте сьогоднішнє число на дошці тема. У тутешній школі більше сотні дітей. Гроші на ремонт навчального закладу доводилося шукати і у місцевому бюджеті. А він цього року суттєво скоротився. Все через те, що громади не об'єдналися, частину прибутків від податків довелося віддати у район. На цей рік у кошторисі 500 тисяч гривень, торік було більше мільйона. Я не знаю, що це буде. Вибори минули, а переговори розпочалися по новій. У перспективному плані уряду до цієї громади разом із Лісівщиною мають увійти ще 6 сільрад. Усього ж на Житомирщині об'єдналися вже 9 громад із 28. Отакий от аналіз. У мене, коли я передивилася цей матеріал, перше питання. Аудит матеріально-технічного стану шкіл, дитсадків по Україні. Це легенда, чи це можна говорити, що це хтось проводив, ми знаємо, скільки є, в якому вони стані, скільки потрібно насправді? Ну, питання зараз не в цьому. Тобто, такі мережа є, звичайно, аудит є, паспорти шкіл, і кожен район це має. Питання не є в тому, чия є власність. Наприклад, професійно-технічні училища давно передані
на рівень області. Угу. Майно далі лишається державним. І це було зроблено для того, щоб запобігти, щоб не було їх поділу, бо дуже часто це і в центрі міста, мають землю і так далі, і так далі. Це був якийсь певний запобіжник. Але вони функціонують. Питання, я говорив, ви перебили, про те, що є питання цінностей. Для нас важлива децентралізація, для того, щоб громада зрозуміла, що вона вирішує, що вона відповідає за ці питання, щоб побудити активність громадян, які живуть на цій території, і не чекати, що хтось з Києва чи ще з якогось місця вирішить ті проблеми. Безумовно, фінансове забезпечення – це надзвичайно важливо, і ті нормативи фінансового забезпечення, які мають бути. Але оце відповідальність за те, що в тебе відбувається на території. Це для чого проводиться децентралізація? Бо це самоврядування, а самоврядування – це є основа демократії. Без сильного самоврядування ми не побудуємо демократичну країну. Я тут абсолютно країну. З вами погоджуюся. Я думаю, що якщо ми вже стали на цей шлях, то з цінностями але, дивіться, все нормально. Сьогодні ми, у нас нормально, звичайно. Сьогодні ми мали, мається на увазі, разом і пані Наталя була, ми проводили нараду по децентралізації. Угу. Приїхали представники Хмельницької області, яка в нас є лідером по кількості об'єднаних територіальних громад. Вони мають найбільше. Про що говорять люди, які мали співбесіди з громадами? Питання іде, що голів об'єднаних територіальних громад, це їхня думка, я не хочу узагальнювати, основне є питання влади, тому що в їхньому розумінні, що вони стануть рай тільки меншими райдержадміністраціями. Не питання влади, як ти побудуєш, питання, які ти функції і як ти їх виконуєш. І треба, власне, думати про функцію, про ту відповідальність, яка йде, а не так, чи, як ти будеш, ким керувати, скільки в тебе буде і так далі. Зрозуміла ситуація, питання цінностей проговорили. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, вас не непокоїть те, що ми, от подивившись цей матеріал, говоримо не про якість освіти, а про матеріально-технічний стан шкіл? Фактично, якщо ми забезпечимо матеріально-технічний стан шкіл, відповідно покращиться і якість. Угу. Тут ще дуже важливий момент – це саме підтримка і вчителів, тому що сьогодні є великою проблемою, особливо у сільській місцевості або в маленьких містах, знайти дійсно кваліфікованих працівників. Нам потрібно зробити стимул для того, щоб молодь поверталася з університетів, залишалася на території і відповідно навчала дітей, так? Відповідно, щоб розвивалися міста, села і селища. Для цього потрібно зробити дуже багато. І коли ми поговоримо про децентралізацію, це, перш за все, не оптимізація, як зараз прийнято говорити, це надання кращих послуг. Це складається тим, коли, наприклад, ми можемо отримати послуги в школі, відповідно, в класі, де дійсно є більша кількість учнів, де є конкуренція, де певні предмети викладають саме ті вчителі, які є профільними. Так? Тому що інколи в нас є такі в сільській місцевості, коли один викладач викладає декілька предметів. Тим більше, що це може бути, наприклад… Але вчителів більше, ніж учнів. Так, і це вже переходить більше на індивідуальну форму навчання, ніж про звичайну. Тому витрати збільшуються, а якість в кінці кінців залишається така, як і мала бути. Тому матеріальне забезпечення дуже важливо, особливо, коли ми говоримо про сучасні комп'ютерні технології і все інше. Тобто учні мають працювати вже в сучасних умовах і користуватися сучасними засобами здобуття освіти. От ви казали в перерві в рекламі, що закон має розширювати можливості, а не звужувати їх, так, пані Ліля? От що ви так мали на увазі? Поясніть зараз, будь ласка. Ну, перш за все, я хочу підтримати колегу і в продовження цієї думки сказати, що для нас зараз дуже важливо, щоб в таких об'єднаних громадах було розуміння, як вони творять цю мережу і збільшують, саме покращують доступ до якісної освіти. І ідея полягає в тому, що коли ми робимо опорну школу, ми обов'язково зіткнемося з супротивом певних батьків, вчителів, тих шкіл, які можуть бути закриті. І для нас дуже важливо привести цих батьків і цих дітей в нову опорну школу з новою якістю. Тому я розумію, чому ці люди, які сьогодні мають беруть на себе всю повноту відповідальності, переживають за матеріально-технічний стан цих приміщень, тому що це важливо. Друге, я підтримую все-таки тезу про вчителів. Тому що в нас сьогодні склалася ситуація, оплата праці вчителів, звичайно, дуже низька, і громади не можуть мотивувати їх достатньо
От навіть у районах ми маємо дуже великі різниці в цій так званій доплаті за престижність вчительської праці. Отже, ми повинні допомогти в цьому громадам. І це знову залежить від того, як ми випрацюємо субвенцію. Є ще одна складова, про яку ми не говорили, це навчально-методичне забезпечення, наприклад, підручники. Є золотий принцип, що послуги повинні надаватися і фінансування цих послуг якнайближче до споживача. І ми відмовляємося зараз від центральної закупівлі підручників. Угу. І ідея наша полягає в тому, що підручники мають теж іти субвенцією на місця. А вже органи місцевого самоврядування разом з вчителями, з школами будуть вирішувати, як вони ці гроші будуть використовувати, на які саме підручники. Це є вже розширення можливостей у законі. Але можна говорити ще про більш радикальне розширення можливостей у законі. Наприклад. І так уже все відпускаємо на місця. Я собі уявляю, як там в громадах будуть закуповувати підручники. Да? Зараз, коли це централізовано. Вони обиратимуть підручники, які є на ринку. Не конкурсна комісія, а вчитель. Має обрати підручник, за яким він хоче працювати. І це є правильно. Угу. Тобто дуже важливо, щоб вчитель, по-перше, це ще буде впливати на якість підручника, тому що це не буде хтось тобто вирішувати тільки у Києві. Історію, я так розумію, так? Без сумніву. Угу. Так от, іде мова, якщо говорити про розширення можливостей, то можна взяти, до прикладу, польський досвід. Сьогодні у Польщі є школи публічні, це ті школи, в яких діти не платять за навчання. Угу. І школи не публічні, там, де платять за навчання. Так от, і в публічних, і не в публічних є один тип школи, який називається школою сполечною, або українською мовою це можна перекласти як громадська школа. Це тоді, коли, наприклад, в населеному пункті не хочуть закривати школу. Хоча цю школу утримувати дуже і дуже складно. Фінансово невигідно, скажімо так. Так от, фінансово неможливо, складно. Тому що про якусь вигоду тут важко говорити в ситуації забезпечення освіти. Так от, може бути громадська організація або батьківська організація, яка може взяти цю школу в оперативне управління. І тоді ця школа набуває статусу, якщо вона безкоштовна, публічної громадської школи. Це означає, що батьки не доплачують там. Але можливість цієї школи полягає в тому, що вона може замінити частину робіт, за які в звичайній школі обов'язково оплачують, наприклад, за прибирання території школи, такими громадськими власними внесками своєю працею. Давайте долучимо до розмови пані Анну, тому що ви вже зовсім засумували. Я розумію, що київська проблематика, вона трошки інша, ніж загальноукраїнська. Тут шкіл менш, багато, так. Вони переповнені. Тим не менш, ми розуміємо всю тенденцію, яка зараз відбувається у рамках децентралізації. І от у продовження слів Лілії Михайлівни, хочу сказати, що децентралізація – це ж не лише збільшення повноважень, це не лише збільшення фінансування чи перерозподіл коштів, там збільшення відповідальності. Це і якісна зміна системи управління навчальними закладами, закладами освіти. Це те, про що ви говорили. Угу. І на сьогодні надзвичайно важливо змінити функціонал наших місцевих районних управлінь, обласних управлінь освіти. Це мають бути, на мою думку, перш за все, сервісні центри. Це не мають бути органи, які постійно тільки контролюють, дають завдання нашим закладам освіти. Це мають бути... Сервісний якщо... центр, який сервісні послуги буде допомагає, надавати. Так, допомагає школам, щоб коли раптом прорвало трубу в ті чи інші школи, не директор школи там дзвонила в районо, просила, дайте гроші, вони казали, ми на наступний рік в бюджет закладемо, і тоді чекайте. А потім батьківському комітетові з проханням зібрати швидко кошти, щоб якось цю трубу полагодити. А от такі сервісні центри, щоб все ж таки вчитель в школі не відволікався від навчального процесу і був зацікавлений в тому, щоб оптимально організувати навчальний процес, мають бути сервісні центри, які цим займаються, допомагають школам. І більш того, нам потрібно змінювати, звичайно, підхід до вибору керівника навчального закладу. Це надзвичайно важливо. Я так розумію, і це ми почали зараз зробити в Києві, ще не чекаючи закону. Тому що нам потрібно змінювати менталітет людей. Це має бути не просто гарний педагог, це має бути ефективний, креативний менеджер. І на сьогодні Київ уже почав отакий конкурсний відбір керівників навчальних закладів, шкіл? Як і шкіл, і дитсадків. Ми більше 40 директорів шкіл, завідувачів дитсадків призначили все у себе саме в рамках цього пілотного проекту. Нам дуже приємно, що Кабінет міністрів нас підтримав, і на сьогодні
готується, наскільки я розумію. До речі, є коментар нашого міністра. Шановні колеги, у нас є коментар нашого міністра. В нього сьогодні день народження, ми його тут всі студією вітаємо, але ж все-таки ми встигли його запитати. І ось що маємо, давайте послухаємо. Окреме питання – запровадження такого інструменту забезпечення якості освіти, як сертифікація педагогічних працівників. Стаття 48. Сертифікація частково повинна замінити атестацію, але на інших засадах і з іншими правовими наслідками, в тому числі фінансовими. Після тривалих обговорень ми визнаємо, що у цій статті потрібно виписати іншу модель сертифікації, загальні риси якої вже були обговорені робочою групою. Я думаю, що особливо вчителі напружилися в цей момент, коли послухали. Тому що так, мало вони переживали атестацію, тепер у них буде сертифікація. Це ще буде видно, як буде в законі, тому що ми думаємо над цією статтею. Але ця тема директорів, вона дійсно надзвичайно важлива. Особливо для об'єднаних територіальних громад. Тому що в нашому розумінні оця опорна школа, вона не тільки є зразковою, але вона повинна мати от ті школи, які є на території довкола неї, як її філіали. Тобто, щоб відповідати за якість. Бо, безумовно, те, що ми робимо, має бути краще для дітей і вища якість. Це є мета цих наших змін. І тоді від того, хто буде директором, дуже багато залежить. Я люблю повторити фразу одного з директорів міста Києва, каже, нема поганих шкіл, є просто погані директори. І в якійсь мірі я погоджуся з цим твердженням. Щодо вчителів, сертифікацію ми взагалі розглядаємо більше як мотивацію. Тому що в якості освіти найбільшу роль відіграє вчитель. Є зміст, є навчальне середовище, безумовно, допомагає. Але вчитель, добрий вчитель, він завжди добре навчить дитину при будь-яких зовнішніх речах. І тому ця сертифікація нами передбачалася як мотивація, щоб ті, які добровільно пройшли сертифікацію, показали свою якість, ми хотіли їм би відразу, незалежно від стажу роботи, бо категорії, які йдуть, вони залежать від стажу, щоб відразу можна було би їм на 20% підвищити заробітну плату, бо не можна впробувати реформи, ні стимулюючи кращих вчителів. Тому я думаю, що сертифікація – це добрий інструмент, і який би мав працювати. Але атестація, в моєму розумінні, в якійсь мірі вона повинна теж залишитися. Як ви вважаєте, в новому законі потрібен отакий пункт про сертифікацію, да, сертифікацію вчителів? Ви розумієте, це тут основна ідея полягає ось в чому. Ми зараз не можемо одномоментно вагомо підвищити заробітну плату усім вчителям. Потрібна якась диференціація потрібна. І весь світ, всі провідні освітні системи дуже тісно пов'язують рівень оплати вчителя з якістю його викладання, з його рівнем кваліфікації. Тобто нам це потрібно ув'язати. І для цього була запропонована ідея сертифікації. Розумієте, атестація... Для чого вона сьогодні проводиться? Для того, щоб вчителю встановити кваліфікаційну категорію. Він її може підтвердити, може її підвищити. Різниця між цими кваліфікаційними категоріями мізерна, насправді. І інколи той учитель, який ніби досяг і високої кваліфікаційної категорії, і має великий стаж, проте його заробітна плата все одно не відповідає соціальному статусу, щоб він потрапив в середній клас. А вчительство, як правило, у більшості країн має бути позиціоновано в середньому класі. Десь в нижчому прошарку, але середнього класу. Так от, ідея полягала в тому, є добровільна сертифікація, яка буде мати зовнішні компоненти, також оцінку результатів роботи, буде мати жорсткіші правила, але тільки ті, хто бажають. Це не обов'язково. Це не обов'язково. А паралельно існує система атестації, яка всім зрозуміла, всім знайома, тому це не буде щось таке, що пресує учителя. Коли ми обговорювали це питання в редакції сьогодні перед ефіром, журналістка наша Ксенія Дворнікова кількома словами охарактеризувала сертифікацію, сказала, ті, хто лучше, будуть платити більше. От, це дуже коротко і чітко. Ті, хто краще, тим будуть платити більше. Тим будуть платити більше, так. Ті, хто краще, повинні заробляти більше. Правильно. Давайте розставимо зараз... Я зрозуміла цей підтекст цього зауваження. Я думаю, що після того, як в нашій країні запроваджено зовнішнє незалежне оцінювання, я думаю, що варто довіряти таким зовнішнім інструментам. І ми зараз не допустимо, щоб в новому зовнішньому інструменті могли бути якісь елементи корупції.
будемо на це сподіватися. Давайте зараз розставимо акценти в нашій розмові. Та от що зараз найважливіше в процесі освітньої децентралізації, окрім того, що нам потрібне нове, потужне, розгалуджене законодавство? До вас звертаюсь, пані Лілія. Децентралізацію впроваджують люди. Ми законодавством будемо вирішувати питання. Бачите, сьогодні в нас плідний день у парламенті з цього приводу. Навіть ті проблеми, які порушували сьогодні у вашому сюжеті, змість, вони вже деякі вирішені сьогоднішніми законами. Питання полягає в тому, як будуть працювати ці закони і як люди безпосередньо будуть виконувати це законодавство. От тут повинна бути синергія між усіма, але мені здається, що от, власне, ця ціннісна платформа самого процесу децентралізації, послуги якнайближче до споживача. Ми господарі на своїй землі, ми добре знаємо, що потрібно нашим дітям. От це має консолідувати нас всіх навколо, на мою думку, цілком правильного процесу. Але я ще раз хочу підкреслити, що залишає за собою законодавство. Давить саме в освітньому законодавстві – це застереження прав дітей. Тому що ми розуміємо, що люди є різні. І ставлення до освітніх потреб дітей теж буває різне. І тому освітнє законодавство має стояти на сторожі захисту права дитини, щоб якщо буде нерадиве місцеве самоврядування, і для нього освіта не буде не пріоритетом, на першому місці. Так, і він захоче закрити, наприклад, позашкільний заклад, щоб там зробити якусь іншу комерційну інституцію, оцього ми законодавчо маємо не допустити. Пані Наталю, на вашу думку, от сьогоднішньої розмови, що найважливіше мають зрозуміти батьки, вчителі і місцева влада? Ну, перш за все те, що ми несемо однакову відповідальність за майбутнє наших дітей і за їхній розвиток. Ми маємо забезпечити їм якісну освіту, нормальні і сприятливі умови для того, щоб вони могли здобувати дану освіту і, відповідно, зробити все для того, щоб вони могли повернутися в свій регіон і, відповідно, піднімати його економіку. Це дуже важливо, тому і що хочу ще додати, що здебільшого велика кількість міських голів – це є колишнім працівниками освіти, особливо в малесеньких містах, інколи може бути директори шкіл. Тому пріоритет освіти – це є основним в місцевому самоврядуванні. Тому, думаю, якщо збільшити повноваження саме в організації роботи, забезпечити фінансуванням за рахунок освітньої субвенції, ми надамо якісні послуги і зробимо їх ближче до громади, і зробимо саме з потреб громади. От коли ми в попередніх студіях торкалися, в попередніх програмах, вірніше, торкалися теми освіти, так трішки до неї наближалися, найбільше негативних коментарів було зв'язано із закриттям шкіл. Чому цього не треба боятися? Поясніть, будь ласка, ви як заступник міністра. Перше, я хотів би сказати те, що в нас децентралізація починається з об'єднаних територіальних громад. Тобто ми її робимо поступово. І маємо 159 об'єднаних територіальних громад. Основна функція об'єднаних територіальних громад – це є освітня функція. І це розуміння повинно бути. Коли є освітня функція, то основна мета – підвищити якість освіти. А підвищити якість освіти ми можемо тоді, коли ми зможемо мотивувати вчителів і зможемо створити належне середовище. Громада має сама приймати рішення, яка мережа шкіл має бути. Чи потрібно закривати, чи не потрібно. Ми, як міністерство, не вважаємо, що ми скидаємо якісь проблеми на місцевий рівень, бо ми їх не можемо розв'язати. Ми є партнерами, ми є відкриті, ми готові надавати допомогу, проставляти певні речі, але водночас ми будемо контролювати виконання тих прав дитини на отримання освіти, і ця роль нагляду залишиться за нами. Як буде приймати громада, які буде рішення приймати громада щодо мережі, це їхнє право. Але різні моделі, різні можливості, різні стратегії ми будемо пропонувати. Але рішення має приймати громада. Ми не можемо давати їй вказівки, бо це є самоврядування. Для Києва, я розумію, актуально не закриття шкіл, а відкриття шкіл і дитячих садочків. Так, ми тут інша мережа, інша модель. Але дійсно, коли сьогодні на загальноукраїнському рівні задають питання, що є такий страх, що будуть закриватися школи, я б відповіла таким чином. Мережа буде змінюватися. Вона буде змінюватися в першу чергу якісно, а відповідно і кількісно. Вона має змінитися. В Києві, звичайно, такої проблеми немає. Нам взагалі не вистачає сьогодні дитячих садків. У нас досить розгалуджена і наповнена система
наших загальноосвітніх навчальних закладів. Але нам надзвичайно важливо зрозуміти, що саме включає в себе державна освітня субвенція. На що саме оцих коштів 8 тисяч? Це всього лише, насправді, ви бачите, 60%. Угу. На що саме мають піти і в якому співвідношенні ці кошти? На харчування, на комунальні послуги, на зарплатню. А де ж тоді залишається, власне, освіта, на освіту, на навчальний процес? І тоді ми будемо шукати ці кошти. Звичайно, ми беремо на себе цю відповідальність. Але нам дуже хочеться розуміти, що саме передбачає ця субвенція. Ми можемо дати відповідь на це питання сьогодні в студії? Чи нам треба чекати законодавства? Запитання яке? Ну, от зрозуміти, як що розраховується освітня субвенція. Ну, бачите, ми з цього розпочинали сьогоднішню програму. Можемо. І, зрештою, якщо говорити, яким чином окреслити рамки і певні гарантії, щоб субвенція виростала не з того, скільки в нас є грошей на освіту, ми просто їх поділили на кількість дітей і отримали оце, що називається 8 тисяч гривень. Так, той фінансовий норматив. Щоб він опирався на потребу, щоб він виходив з потреби. І щоб місцеве самоврядування чітко розуміло, що воно за рахунок зібраних доходів має забезпечити такі-то функції. Наприклад, є країни, де чітко зрозуміло, від держави йде заробітна плата і на неї нарахування. Ще кошти на підручники. Решту все робить місцеве самоврядування. Тоді місцеве самоврядування може щось планувати, так, і ставити питання, чи таких доходів може вистачити чи ні. Тому це одна з тих статей, які ми маємо доопрацювати в законі про освіту, для того, щоб він міг насправді розглядатися в парламенті. Міністерство наполягає ще на одній цільовій субвенції – це на удосконалення, на професійний розвиток вчителів. Ця субвенція має йти вниз, і це надзвичайно важливо, тому що вчитель, ще раз наголошую, в якості освіти відіграє роль номер один. Я зараз хочу показати нашим глядачам і вам дуже цікавий матеріал, який Сергій Баарбу привіз із відрядження про польсько-німецьку школу, яка одразу дає два атестати про освіту. Давайте подивимось. Унікальна і одна із небагатьох у Європі, створена наприкінці 90-х школа невеличкого міста Льокніц на півночі Німеччини, відома далеко за межами цієї країни. В освітньому закладі спільно гризуть граніт науки німецькі і польські школярі. Діти отримують атестати зрілості двох країн. Транскордонна дружба. Вона не має національності. Наші відносини розпочалися ще 30-40 років тому. Відносини почали розвиватися по-новому, коли впала Берлінська стіна і коли у Польщі до влади прийшла солідарність. На початку 90-х директор школи звідси часто зустрічався з директором школи з польського боку у містечку Поліце. Павел Бартнік, один із фундаторів школи в містечку Льокніц, переконує, такий крок вимушений. З польським атестатом до Європейського вузу вступити свого часу було надскладним завданням. Рішення про створення школи ухвалювали місцеві громади. Саме їхня роль і була визначальною. Припускає, якщо б усе віддали у руки центральної влади, навчальний заклад так би і не запрацював. З польським атестатом зрілості вчитися у Німеччині можна було лише за умови його сертифікації. Тобто ми робили усе з того розрахунку, що вчишся тут і маєш відкриті двері до всіх німецьких вузів. Минув час, і ми в ЄС. Зараз уже немає такої потреби. Але та школа дає фантастичну мовну освіту. Це і в культурному плані чудово. Вони вчаться у одному класі – поляки та німці. Тепер Польща у Європейському Союзі і її атестати не потрібно пересертифіковувати. Однак польських учнів у цьому навчальному закладі не менше. Із Польщі сюди на навчання приїздять 130 дітей. Обирають ліпших. Польські школярі спочатку проходять спеціальну підготовку, складають іспити. Тутешня школа – це кілька корпусів, сучасні аудиторії та індивідуальний підхід до кожного учня. У Поліце на польському боці вчаться 800 дітей. До нашої школи ходить восьма частина школярів. Ми вважаємо, що це багато. Особливо, якщо зважати на непросту демографічну ситуацію. Німецька освіта – одна з найякісніших у світі. Центральна влада контролює шкільну науку лише у кількох найважливіших сферах, як от фінансування та законодавча база. У 16 федеральних землях повна освітня автономія. Тож у кожному регіоні система освіти може різнитися. Шкільна програма, її наповнення, оцінювання знань – кожен із регіонів має право розробляти ці напрямки на власний лад.
друзі, змушена констатувати, що в нас є одна хвилина на завершення розмови. Цікавий приклад цієї школи і цікава пролунав коментар, що місцева громада приймала рішення про існування такої школи. Якби це було віддано центральній владі, то школи б не було. Я правильно розумію, що зараз от концептуально, якщо підбити підсумок, то за центральною владою, за міністерством залишається основний напрямок освіти – це концепція, це якісь загальні положення. І певні нормативи, які забезпечують право дитини на освіту і нагляд за виконанням цих нормативів. А якою буде школа, це буде вирішувати, де вона буде і як вона буде функціонувати, як до неї добиратися, це буде вирішувати місцева влада. Якщо підсумувати от нашу розмову. Правильно ми говоримо, так, пані Наталі? Так? Це правильно, і на що ми дуже сподіваємося і переконані, що це усвідомлюють на місцях і в об'єднаних громадах, і може навіть більше ще зацікавлені, ніж те там десь на горі, щоб саме така школа, яка буде створена у них, задовільняла потреби дітей, їхніх місцевих дітей. І в цьому є величезний сенс, ще один сенс саме децентралізації. Ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Я вам дуже дякую, що сьогодні були в студії. Дякую нашим глядачам. Прощаюся до наступного четверга. У нас знову буде в ефірі «Твоя влада» і знову будемо говорити про децентралізацію. До побачення. До побачення. Я не знаю, чи в мене в голові сумніви.